Близько 200 киян вийшли на мітинг проти використання диких тварин у цирках. Людей обурила нова гастрольна програма. Артисти роблять акцент на виступі з тиграми та левами. Як відбувалася акція, що відповіли працівники цирку, розкаже Сергій Гільді. Вікторія бере участь в акції вперше. Певна, такі заходи можуть змінити ставлення глядачів на використання тварин у цирках. Це не природне существування для животних. Вони повинні бути на волі в їх природних умовах. Є різні приклади в інших країнах, де цирк без животних, і государство повинно прийняти закон про те, щоб не використовувати животних в комерційних цілях. Тамара прийшла підтримати зоозахисників зі своїми собаками, мухою і йожиком. Розповідає, такі акції намагається не пропускати. Я проти того, щоб тварин використовували в цирку. Не треба брати дику тварину та дресирувати її. Вона повинна жити там, де повинна жити. Можна просто цирк буде без тварин. Нехай діти розважаються клоунами, а не тваринами. Такі ж акції провели і в інших містах України, де є державні цирки, зокрема в Харкові. Я хочу от імені всіх представників сімейства кошачих, а також інших представників, виразити протест в зв'язку з експлуатацією животних. Це неправильно, це негуманно, це не цивілізовано. Серед людей, які в Харкові прийшли подивитися виставу, є і ті, хто з мітингувальниками не згоден. В церкві повинні бути животні. Діти якраз дивляться на них, так же, як і на клоунів. А те, як вони відносяться, це вже від дресировщиків залежить. Організатори акції розповідають, їх обурила нова програма національного цирку. Там роблять акцент саме на номерах із дикими тваринами. Сьогодні старт гастрольного туру. Ми не говоримо про сіюминутне припинення абсолютно всього процесу і що тварин потрібно, наприклад, там вивести на волю і так далі. Це довгий процес, який має включати питання того, куди діти тварин. Тому що зараз в Україні тварини фактично належать їх дресувальникам. І навіть якщо цирки зараз одночасно призупинити, не буде вирішено питання, а що ж куди діти цих тварин. І тому це має бути комплексне питання, яке буде вирішуватись в міністерствах. Виконувачка обов'язків гендиректора національного цирку Людмила Шевченко каже, якщо мітингувальники досягнуть своєї мети, більшість працівників цирку опиняться на вулиці. Якщо закрити животних, ви розумієте, у нас буде просто запрет на працівників. Ці люди більше нічого не мають. Я спілкувалася з багатьма захисниками животних. У них ні у кого немає животних в домі. Ми з нами безпорядно розмовляємо. Я спрашиваю, у вас хто-небудь собака або кошка є? Із 10 у одного оператора оказалась якась собачка в домі. Дресирувальниця тигрів і левів Юлія Козирєва розповідає, з тварин у цирку не знущаються. Говорити про якихось здивацьких животних тут взагалі не має сенсу, тому що тигр вісить 150 кілограмів, в лучшому випадку, а у нас 200-220, тому ви розумієте, що проти тигра не попрёшь. Просто це тільки гуманна дресура, тому що, в принципі, професія дресировщика – це не зовсім професія, це образ життя. Понад рік у Верховній Раді лежить законопроект, який забороняє використовувати тварин у циркових виставах. Поки що його не розглядали. Водночас Київрада ухвалила таку заборону стосовно пересувних цирків. Столицю підтримали Львів, Миколаїв, Дніпро, Луцьк та Чернігів. Сергій Гільді, Ігор Якубчик, Микола Чеботарьов. Новини на Першому.